Міністерство цифрової трансформації та секретаріат Кабінету міністрів України анонсували запуск платформи електронної демократії «Взаємодія», яка запрацює вже у цьому році. Як повідомив на брифінгу державний секретар Кабінету міністрів України Олександр Ярема, це важливий крок уряду для комунікації із громадянами. Ми бачимо ряд певних таких бюрократичних перепон на сьогоднішній день, коли людина хоче долучитися до процесу прийняття рішень, чи хоче з'ясувати якісь питання. І вона змушена пройти фактично такий повноцінний квест для того, щоб знайти чи відповідний орган, чи відповідну інституцію, де знайти далі сайт, що далі з цим сайтом, як на сайті працювати і відповідно висловити свою позицію або внести якісь свої ідеї чи пропозиції. Власне, і на тлі комунікації з нашими колегами і партнерами з громадянського суспільства, перш за все, виникла ідея розробки такої універсальної платформи. Мета проекту – запровадити зручні онлайн-інструменти комунікації громадян, організації громадянського суспільства з органами виконавчої влади. Як зауважила заступник міністра цифрової трансформації Людмила Рапчинська, перші сервіси стануть доступними уже навесні. Нам дуже важливо почути думку кожного щодо проєктів, актів, які будуть прийматися або урядом, або відповідними міністерствами або відомствами. Тому є можливість врахувати вплив того чи іншого потенційного проєкту, акту і зрозуміти вже до прийняття, який вплив цього акту буде на суспільство, як суспільство буде на нього реагувати. Загалом на платформі запрацюють, зокрема, такі інструменти, як електронні звернення та електронні запити на інформацію, консультації, опитування, петиції, конкурси, а також електронне голосування для обрання складу громадських рад при органах виконавчої влади, громадська експертиза та інше.